Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а одяг його став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Моїсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитись в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Моїсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як війшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Подія переображення Господнього відбувалася тоді, коли Христос, можна сказати, закінчував певний етап свого проповідування. Важливий етап, який передував, або який складався спочатку з проповідування, з того, як Ісус показував себе перед людьми, показував, ким Він є, відкривав себе перед учнями. І сьогодні, на закінчення якби цього етапу, Христос забирає їх на гору, щоб на горі не тільки переобразитися перед ними, показатися у цілій своїй славі, але щоб також сказати учням, що його закінчення, воно недалеко. Сказати учням, що він закінчить трагічно. Бо інколи віра для деяких людей – це є таке життя, як, будемо говорити, сир в маслі. Це є життя безтурботне, спокійне. Так, звичайно, це є одним із проявів Божої ласки для людини. Але такі дні екзамену, перевірки, вони все одно наступають. Ісус вже показувався перед своїми учнями тоді, коли під час, наприклад, першого чуда в Кані Галілейській, він показав, що йому підвладна є навіть, будемо говорити, матерія деяких речей, вона може перемінюватися, він показує, що може зробити речі неможливі. Але потім знову вони верталися до речей щоденних, і він говорив, як спілкуватися людям один з одним, навіть тоді, коли цей другий є твоїм неприятелем. Як спілкуватися в родинах, він говорив про блаженства, тобто нові заповіді нового заповіту. Він говорив про багато речей, і сьогодні вибраних, тільки трьох зі всіма, він бере нагору для того, щоб перед ними переобразитися або ще раз сказати їм те, про що, наприклад, говорила у своєму часі Богородиця під час першого оцього чуда в Кані Галілейській: слухайте його. Екзамен, який має закінчитися усвідомленням, що як би там не було, але Христа повинна слухати. Слухати його слово і, розуміємо, не тільки слухати, але і виконувати.
Цей екзамен був потрібний учням для того, щоб вони усвідомили свою віру, для того, щоб деякі із них, трьох тільки, наприклад, з 12, вони пішли далі. Вони не будуть після цього розповідати про це чудо, це була так само постанова Ісуса, вони будуть скривати це все у серці аж до дня П'ятидесятниці. Тоді, коли церква почне це проповідувати, і ми сьогодні враз із церквою, ми проповідуємо це слово. Навіщо людям потрібні такі екзамени, життєві екзамени, випробування? Для того, щоб це слово, яке слухали вчора і позавчора, і декілька років тому, щоб не лишилося тільки теорією. Для того, щоб сьогодні це слово могло принести плід. Для того, щоб це слово сьогодні могло працювати. Бо говорячи про переображення, ми знаємо, це переображення може йти різним, в різних напрямках. Людина може переображатися як до добра, так само і до зла. Знаємо, напевно, цю історію відому про відомого художника, який малював ікону вечері, Останньої вечері, і йому не було важко намалювати всі персонажі на цій картині, навіть персонаж Ісуса, він знайшов відповідну людину, з якою можна було писати обличчя Ісуса, але дуже важко було з Юдою. І навіть ця справа відклалася на декілька років, щоб знайти таку людину, яка б відповідала, власне, цьому зрадникові, грішникові. І знаємо, що він все ж таки знайшов таку людину. Через ряд років він намалював, звичайно, він був найбільш таким, будемо говорити, якби на своєму місці. І з великим, звичайно, якби можливо, жахом навіть, дізнався, що це є та сама людина, з якою він малював колись Ісуса. Єдине, що протягом останніх років ця людина пережила велике випробування, або, будемо говорити, екзамен життя, і переобразилася не в кращу сторону. Ця людина погрязла в гріх, змінила абсолютно своє життя, і навіть вигляд його вже означав щось іншого. Це важливо нам почути сьогодні. Почути сьогодні, оскільки ми бачимо цей цілий жах війни, ми бачимо, що оточує нас, дивлячись новини, нам важко, будемо говорити, втамувати у своєму серці, навіть будемо говорити якусь певну неприязнь або гнів до тих, хто переступили через певні межі, через конкретні межі дозволеного, переступили через межі нашої держави, переступили через межі якби власності кожної людини, право на життя, на свободу і так далі. Але в той самий час, сьогодні, коли ми приходимо на це місце, ми згадуємо, що для кожного з нас це є екзамен. Так, його не здають сьогодні ті, чиє серце було наповнено заздрістю, гнівом і, будемо говорити, присутністю диявола. Бо не можна просто так вирішити сьогодні, що ми зробимо отакий злочин. Так, часом в наших таких сварках вдома ми можемо сказати один одному, я вб'ю тебе. Але розуміємо, що до цього немає права дійти, і ми не продовжуємо теми. Але хтось взяв і продовжив. Хтось взяв і довго думав про те, щоб розпочати цю війну, і розпочав її. Людина може переобразитися до того моменту, що навіть сама себе не буде впізнавати, або навпаки, буде говорити, що все є добре, все на своєму місці. І дарма, що всі люди навколо говорять про інше. Дарма, що сам Бог говорить про інше. Але ж ми самі сьогодні на цьому місці, а ми самі сьогодні на певному роді горі, на яку вийшли з Ісусом. Він запросив нас. Ми, відірвавшись від багатьох інших речей, ми прийшли сьогодні на це місце, щоб слухати Бога, щоб просити Його, знаючи, що тільки у Нього є остаточне рішення. Тільки у Нього є вирішення будь-якої навіть надскладної ситуації. І як би там не було, ми усвідомлюємо собі сьогодні, за словами апостола Павла з другого сьогоднішнього читання, що наше справжнє громадянство є в небі. Тобто ми сьогодні усвідомлюємо себе, перш за все, громадянами неба, а ними лишаємося тоді, коли виконуємо Слово Бога, тоді, коли знаємо Його заповіді, не тільки знаємо,
але що й виконуємо. День Преображення, ніч Преображення, так правильніше, вона застала учнів в не дуже такому зручному становищі. Читаючи цей уривок, так виглядає, що коли Ісус прямував на гору молитися, учні найчастіше прямували з ним разом там поспати. Тобто це було на горі Тавор в день Переображення. То само, коли згадуємо ми Оливну гору, впереддень страждань Ісуса, учні і там після такої ситної вечері, вони так само сплять. І треба сказати, що Переображення, воно само відбувається тоді, коли учні є зморені сном, коли вони є слабкими, коли вони є піддатливими на ці такі прояви заохочення власного тіла, яке каже спати, спати, спати. Переображення відбувається не тому, що люди цього захотіли, не тому, що вони це запланували, але тому, що Бог є ініціатором кожного спасительного діла. Він є ініціатором того, щоб сьогодні люди по-новому Бога побачили, щоб Він переобразився перед ними, а разом із ним, щоб переобразилися вони. Щоб вони після того, як вони прокинулися, читаємо із сьогоднішнього уривку Євангелія від Луки, щоб вони кинулися до певних дій. І це так само відбувається у учнів, які кидаються до того, щоб відразу ставити кущі Ісусові, Мойсеєві, Іллі. Вони кидаються до того, щоб робити принаймні те, що підказує їм логіка. Але тоді саме Бог в цій хмарі промовляє до них, промовляє до їх серця і каже: «Слухайте Його, це мій улюблений син». Тобто все, що будете далі робити, планувати, будете вибудовувати свою стратегію, слухайте Його і Його волю. Не свою волю виконуйте, тільки волю Бога. І тому сьогодні в такий надзвичайно складний стан для нашої держави ми так само стаємо перед Богом на коліна, і як дуже багато людей задає запитання, що мені робити? Бігти, втікати, залишатися на тому самому місці. Господи, я не можу воювати, я не можу робити чогось іншого. А що можу робити? В якому фронті, так скажімо, ти мене бачиш? На якому місці я сьогодні можу бути придатним? І, як показує нам ситуація сьогодні нашої держави, дуже багато людей відкриває собі насправді оці Божі плани щодо його життя, відкриває, можливо, ті місії, які виконує, і відчуває себе причетним до великого такого переображення навіть цілого нашого народу. Інші навіть народи, ба, скажімо, ми самі не були свідомі того, на що нас стати. Не були свідомі того, що ми можемо зробити. Але я задаю запитання, а що ми ще можемо зробити, коли будемо об'єднаними в Бозі? Коли сьогодні будемо переживати оце переображення, але у правильному напрямку? Позавчора Всеукраїнська Рада Церков і релігійних організацій звернулася до українського народу, крім багатьох інших, звичайно, таких звернень. Це звернення було присвячено тому, що наша мова, і то не тільки сам про себе, десь в тиші, але навіть на білбордах, навіть в рекламах, навіть в телебаченнях, вона сьогодні споганюється, вона стає такою, будемо говорити, поганською, вона стає сьогодні чимось тим злом, який передається, тепер вже будемо говорити, незалежно від того, чи біля екрану є тільки дорослі люди, чи є діти. Деякі психологи говорять, так, звичайно, це той час, коли цілий цей тягар, будемо говорити, який збирається в серці, його треба викинути. Ми не суперечаємося зараз із психологами, тільки говоримо про викинути правильно. Тобто не робити себе самих, отім будемо говорити, чимось нечистим, бо ми сказали, що маємо слухати Христа, а він скаже, не те, що приходить ззовні, робить вас нечистими, але те, що виходить з середини. Не війна, яка є ззовні, робить нас нечистими. Тільки ті процеси, які відбуваються в нас, ці процеси бродіння, ці процеси оцієї слабкощі, яка показує себе, яка тепер, ми про це говорили, не здає екзамена, яка тепер саме приносить плоди. Так, кожна людина приносить плоди, але не плоди для спасіння.
Хтось каже, знову ж таки, це є дуже важливо, важливо, це є дуже важко тепер стримати навіть оцей язик за зубами. Так, кожному з нас. Дуже важко, крім цього, відірватися, як ми говорили спочатку, відірватися від новин, і сам по собі можу сказати, як важко часом буває відірватися від новин, щоб перейти, наприклад, до вечірньої молитви. Коли начебто хочеш знати все, що відбувається, і начебто то, що ти будеш знати, що відбувається, воно врятує цілий світ. Ні, Господь в певному моменті говорить, ні, а тепер зупинись, і тепер пішли зі мною нагору. Неважно, що хочеш спати, сядь і сиди перед Богом. Неважно, що маєш якісь інші речі, вони зробляться або не зробляться, але спілкування з Богом, тобто контакт із Ним, і слово, яке має надійти до кожного із нас, не можна замінити нічим іншим. І тому сьогодні такий час переображення для цілого нашого народу, так, він відбувається у муках народження. Він відбувається через великі страждання. Так, то правда. Але знаємо, що саме після таких страждань, після таких старань, так само зі сторони людини, тільки тоді часом наступав наступний етап розвитку цілого народу. Як ми вже сказали, ми не будемо жити вічно на цьому світі. Ми не будемо жити вічно на цій землі, бо наше громадянство правдиве є у небі. І воно сьогодні вже формується, але нашу землю і все, що ми маємо, дав нам Господь. Він дав нам його, дав нам її землю і все, що є на ній, дав нам які таланти, які потрібно розвивати, захищати, боронити. І це саме ми сьогодні робимо, кожен на своєму місці. Хтось зі зброєю в руках, а хтось – це той, хто не дозволяє, щоб оцей бруд, щоб, будемо говорити, зневіра, вона розсівалася у цілому народові. Докладімо всі зусилля, щоб ми переображалися тільки в доброму, в правильному напрямку. Докладімо всі зусилля, щоб оце місце зустрічі із Богом, оцей тавор або оця гора, правда, переображення, була для кожного з нас дуже близько. Так, наприклад, для Ісуса тавор був дуже близько, бо це було 8 кілометрів від Назарету, тобто він бачив його постійно. Для кожного із нас оце місце зустрічі із Богом, і щоб побачити його переображеним, щоб почути його слово спасительне, воно насправді може бути дуже близько. В нашій домівці, може бути в кожному іншому місці, або як сьогодні я почув таке гарне речення, це місце переображення може бути навіть у бомбосховищі. Там може насправді бути дуже близько Христос, дуже близько Бог, такий, яким Він є. Нехай добрий Господь дасть нам сили не тільки не матюкатися, але повертатися цілком в іншу сторону. Повернатися в сторону якби тих кроків Ісуса і завжди запитуватися, Ісусе, а як би ти поступив, якщо був на моєму сьогоднішньому місці? Як би ти поступив, якщо був би під час цієї війни? Як би ти поступив перед тими, може, викликами, які стоять сьогодні перед кожним із нас? Із хмари Бог промовляє до людей. У нас є дуже багато хмар зараз цієї війни, хмар смерті, вогню, ненависті. Але знайдімо серед них всіх оцю хмару Божої присутності. Присутності живого Бога, який промовляє тепер до кожного із нас, який хоче, щоб з цієї гори сьогодні, вже тепер, ми відійшли переміненими. Дай Боже. Амінь.